На столичному центральному залізничному вокзалі військовослужбовців Сил оборони України зустрів живим виконанням пісні «Воїни світла» Сергій Міхалук та учасники легендарного гурту «Ляпіс Трубецької». Про це сповістили на фейсбук-сторінці «Укрзалізниці». Традиційно поїзд 712 Київ-Краматорськ-Київ, його називають поїздом на війну, прибуває на вокзал у супроводі пісні «Воїни світла» на знак вдячності й пошани пасажирам, військовим, тим, хто захищає Україну. Звучання пісні вживу стало особливо зворушливим для військових, адже вони прямують до лінії фронту або повертаються на лікування, у відпустки, додому. Залізничники наголошують: дякуємо гурту за підтримку та продовжуємо рух до перемоги. Добра, воїни світла, Джара Страфара.